Спеціалісти фіксують, жіночі онкозахворювання почастішали. Зросла кількість звернень до Хмельницького обласного онкоцентру. За день лікар-гінеколог приймає близько 40 пацієнток, серед них багато переселенок. Але я бачу, що онкопацієнти стали молодші. Це говорить, що вчасно не проведені профілактичні огляди, там, де можна було виявити передракові стани. Ці пацієнти приходять набагато важчі, тому що вони дуже часто сидять вдома, надіються, що може це пройде, може їхня біль чи якісь там симптоми пов'язані з якоюсь роботою. Вони все пов'язують, що я переживала і через то в мене там з'явилась кровотеча. Фахівці кажуть, жінки затягують з візитом до лікаря, внаслідок чого лікування ускладнюється. А з віком планові обстеження слід робити регулярнішими. Окрім того, деякі з хвороб передаються статевим шляхом. У жінок найчастіше в онкогінекології – це рак ендометрія. Це жінки зазвичай вже, коли в них менопаузальний вік, і в них з'явилися кров'янисті виділення. Друга по частоті хвороба – це рак шийки матки. Рак шийки матки у молоді, у репродуктивному віці. Це причиною є вірус папіломи людини. Молодь зараз заражена у 80%. Ще однією проблемою у лікуванні є неповні поставки препаратів для хіміотерапії через порушену логістику, тому наразі 100% забезпечення немає. Тож, як зазначає лікарка, профілактичні огляди, своєчасні ПАП-тести та цитологічне дослідження можуть убезпечити від важких діагнозів. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший», Подільський.